Я не думаю, что была некая великая необходимость терминово встретиться с Лукашенко. По-перше, они недавно встречались, по-другое, анонсованный визит Лукашенко в Россию, и он там будет с Путиным наведывать центры подготовки космонавтов, будет еще неформальный саммит СНД в Санкт-Петербургу. Тому, когда были некие терминовые питания, то час для этого у Путина и Лукашенко был. Але Путин, не глядя на это, собрал великую команду и приехал сюда демонстративно в Минск. То был это визит такой демонстративный, это была, скажем так, демонстрация поваги до союзника. Сегодня действительно хотели, и об этом договаривались с Александром Григорьевичем, подвести некоторые итоги работы правительств и различных ведомств, прежде всего в сфере экономики. Справа в том, что союзник подчас войны каштує дорого, а тим більше війни неудалої для Росії. І тому цього союзника треба ніяк підтримувати і вдячити йому. Ми удовлетворені результатами обговорення в цілому єдиного газового ринку, концепції і ціноутворення на найближчі 3 роки. Підтримка з боку Росії у економічному плані тепер для Білорусі вельми важлива. Тут і низькі кошти на енергоресурси, тут і сприяльні умови для поставок білоруської продукції на російський ринок, тут і вписывание у те проекты российские, которые финансуются из российского бюджета, там держзаказ, особенно у галине военно-промыслового комплексу. Это все выгодно, в принципе, Беларуси. Это логистика, транзит белорусского калию заблокованы у Балтийские порты. Тому для Беларуси тут вельми важно шукать некие махчимости про Россию. Ну, а кроме того, кредиты, которые Беларусь не вертает, и вертание яких отсрочено на некий непевный термин, плюс вот атомная электростанция, допомога России в шмат таких керунках. Тому допомога России, экономичная допомога, теперь в умовах санкций стала больш важным чинником, чем это было ранее. И роль России у вонковым гандле Беларуси достаточно серьезно выросла. Тому чисто экономичном плане Лукашенко и белорусскому уряду саправды вельми важная теперь российская поддержка. Благодарю вас за то, что вы нашли время. Поздно вечером, уже 20:00, а мы сидим тут, работаем. Но зато все вопросы рассмотрели. Дальше будет легче. Спасибо большое. Ну и поддержка политическая. Для Лукашенко она вельми важная, бо апошним часом шмат разговоров идзе про то, что Лукашенко страцил контроль над Беларусью, что тут уже господарить Путин, и Лукашенко уже шмат разов оберегал это, але сам факт обержения вельми знаменальный, и он каже, что про то, что Лукашенко это вельми моцно турбуе. И турбуе нават зледзяще влады, бо калі номенклатура беларуская убачыць, что у Беларусі уже новы гаспадар, то яна будзе глядзець больше у Москву, чым на Дразды там, или еще на некую дворец незалежности, палац незалежности, где сидит Лукашенко. И тому вот этот визит Путина с командой, ну, это демонстрация того, что Лукашенко тут кируе. Вот он приехал в столицу незалежной страны с великой делегацией. Ну вот с такой делегацией Путин не едет, я не ведаю, Кадырову, хоть Кадырова так самая великая автономия, а у Минск приехал. То бок, это такая пиар-акция у поддержки Лукашенко.
І я думаю, що ось це все головне. Все останнє, там некі алармістські, апокаліптичні прогнози, що тут чи то буде некий аншлюс Білорусі, чи то після цього Білорусі вступить у війну. Я думаю, що ось поки на сьогоднішній день ці розмови, може, і не йдуть, але ніяких радикальних рішень на цей конт не прийнято. Питання це стояло. Хоча під час виходу до публіки, на телекамеру, баки увогуле старалися його не чапати. І тут вельми цікава ситуація. Коли там Лукашенко їздив у Росію, там у Сочі, у Москву, чи навіть на далекий Усход була поїздка, там Лукашенко про цю війну казав вельми шмат, виступав як прес-секретар Путіна. Вельми хвалив Росію, хвалив Путіна, казав, що так все правильно зроблено, правильно, що почали війну і треба протягувати її і так далі. Гэтым разам, як бы казалі пра космас, пра атамную энергетыку, пра футбол шмат казалі, а от пра вайну неяк, ну так, чуть-чуть зусім, і як бы нема вайны. Некая такая, ведаце, паралельная рэальнасць. Давайте створым паралельную рэальнасць, зробім выгляд, што ніякай тут кровапаралітнай вайны побач нема. Я думаю, что гаворка про войну идет у плане того, каким чином Россия могла бы далее выкористовывать белорусскую территорию. Инфраструктуру белорусскую, полигоны, аэродромы, дороги, чыгунку, шпитали, увогуле, ну, подтримка российских войсковцев, которые находятся тут на территории Беларуси, до речи, без всяких юридичних підстав, до речі. Ось об этом говорка йшла, то бок про більш активний удел Білорусі в війні. Лукашенко готовий усіляк підтримати російські війська, тільки каб не пустити свою війська, свою армію в Україну. Я думаю, що ось це та межа, якою Лукашенко буде імкнутися ніяк не переступити. Лукашенко сапраўды удзячны Пуціну за гэты візіт, таму што ён падтрымаў Лукашэнкі ў няпросты час, у няпросты момант, калі пытанне пра не тое, што ягоную легітымнасць, ягоную ўладу над Беларусію актыўна ставіцца замежнымі палітыкамі, рознымі аналітычнымі цэнтрамі, беларускімі незалежнымі медыямі. І все гэта читає беларуская номенклатура, і Лукашэнкі гэта непрыемна. Таму то, што Пуцін к яму прыехаў, падтрымаў, для яго гэта вельмі важна, таму і была і сустрэча Пуціна ў аэрапорце, і провады Пуціна ў аэрапорце, менавіта асабіста Лукашэнкам, хаця фармат візіту, працоўны візіт не прадугледжваў такой працэдуры. Але я сказав би так, що Лукашенко не упускає з виду ситуацію, коли може здаритися, що треба буде відскакувати від Росії. Коли там війна буде йти по некому такому катастрофічному для Росії сценару. Ось. І для цього Лукашенко призначив нового міністра заміжних справ, які готові, я думаю, для виконання цієї задачі активно діяльність. Тому некі запасні сценарії, не зв'язані з Росією, у Лукашенки є. Коли і як вони будуть реалізовані, і ці будуть реалізовані ввогуле, ніхто не ведає, але якби про запас вони стоять.